Вітаю, Одещина. Сьогодні з самого початку доби противник здійснив низку ракетних ударів по області. Нашим підрозділам протиповітряної оборони вдалося збити 4 ракети. Але, на жаль, було попадання в житловий будинок, внаслідок чого поранена молода дівчина. В Болградському районі зруйнована підстанція, через що в 6 населених пунктах немає світла. Пошкоджені цивільні об'єкти та об'єкти інфраструктури області. Ось такий день пам'яті та примирення. Ось таке примирення по-російськи. Саме таким бачить мир російська наволоч. Не маючи можливості підкорити Одещину, ворог намагається знищити її ракетними ударами. Але одесити незламні люди, і ми обов'язково переможемо. Все буде Україна!